Вітаю вас, друзі! Сьогодні непростий день, непроста дата. Сьогодні минуло рівно 1417 днів від початку повномасштабного вторгнення так званої Російської Федерації до України. А взагалі, російсько-українська війна новітня триває вже понад 4 тисячі днів. І чому ця дата така важлива? Тому що німецько-совєтська війна, яку росіяни називають Великая Отечественная, також тривала 1417 днів і завершилася 8 травня 1945 року. Сказати, що для росіян ця дата, ці 1417, а вони рахують як 18, ну нехай днів, це сакральна річ, не сказати нічого. Самі російські пропагандисти, причому провідні, порівнюють події так званої Великої Отечественної і російсько-української війни, яку вони називають спеціальна військова операція, і ці порівняння для них невтішні. Ну, прошло-то 3,5 года уже. Он прав, была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через 4 года в Берлине. Где мы сейчас? Мы, видимо, что-то не так. Вот уже продолжительность войны примерно как Великая Отечественная. А почему мы до сих пор не в Берлине? Ну да, реальность такова, что хотели за неделю, а не получилось и за 3 года. І це я маю вам нагадати, дорогі друзі, що ті самі російські пропагандисти напередодні повномасштабного вторгнення обіцяли Україну завоювати за декілька днів, що вони там брову піднімуть і Україна усе зрозуміє. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, Украина. Я закликаю вас негайно закинути на русоріз, це важливо. Донатьте на русоріз. Донатьте на поточний русоріз. Наші військові потребують допомоги. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтеся на мій канал. І давайте поговоримо на цю тему. Вона дуже цікава. Отже, давайте спершу відповімо на питання, які ставила перед собою стратегічні цілі Російська Федерація. Це можна розбити на 2 частини. Стратегічні цілі, які Владимир Путін задекларував і які були насправді. Отже, задекларовані цілі – це так звана денацифікація і демілітаризація. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що росіяни хотіли знищити Україну, українську державність, повністю завоювати Україну і далі використовувати наших людей як мобілізаційний ресурс для подальшої війни проти країн Європи. Що відбувається насправді? Насправді, досягнення російської армії станом на сьогодні – це триваючий штурм Покровська, який росіяни досі намагаються захопити. Вони його майже повністю контролюють, але усе ще не до кінця. І заблоковані окремі підрозділи російських військ у Куп'янську, які російська армія наче як вже декілька разів захопила, але у реальності росіяни зараз там перебувають у оточенні. У реальності російські досягнення можна порахувати у кількості ліквідованих російських генералів. Це 19. Або у загальній кількості втрат. Це понад 1,2 мільйони. Що насправді Російська Федерація досягла за ці вже майже 4 роки від початку повномасштабного вторгнення. І зі стратегічної точки зору абсолютно нічого. Натомість, що за цей час встигла зробити Україна? Та сама Україна, яка не тільки у мріях російських пропагандистів мала впасти за 2-3 дні або за пару тижнів, а й навіть наші шановні партнери казали, що ми не протримаємося там більше 48-72 годин, і вони не вірили в те, що Україна буде здатна чинити супротив. А виявилося, якраз таки здатна. Так от, Україна за цей час показала себе, напевно, у військовому плані найсильнішою державою Європи. Станом на сьогодні так точно. Україна здійснює унікальні операції. Україна тримається стільки часу, навіть у дуже тяжких випробуваннях, у дуже тяжких умовах, але тримається. Україна знищила міф про те, що російська армія – це друга армія світу. Україна знищила крейсер «Москва», декілька підводних човнів російських, багато інших суден так званого Чорноморського флоту і в цілому вигнала Чорноморський флот із тимчасово окупованого Криму. І він зараз боїться виходити із бухти Новоросійська. Росіяни
були вигнані із Херсона та Харківщини, що стало для російської армії дуже серйозним приниженням. Втім, вони зробили із цього висновки. Україна зараз почала атакувати російські танкери. Україна почала атакувати російські нафтопереробні заводи, уразивши більшу частину російських НПЗ. І результат такий, що експорт бензину із так званої Російської Федерації ось вже близько півроку як зупинений. Експорт нафтопродуктів падає. І щось мені підказує, що у російського експорту нафти та газу будуть іще дуже надзвичайно великі та серйозні проблеми. Україна постійно завдає ударів у глиб так званої Росії, і ці кампанії будуть тільки посилюватися. Так, росіяни теж постійно б'ють по нашій державі, це болючі, це відчутні удари, але раніше ми не мали чим відповідати на такі атаки, а зараз Україна б'є боляче, б'є сильно. Україна здійснює історичні операції. Україна виносить росіянам склади, арсенали стратегічно важливі із їхнім озброєнням. Згадайте Торопєц і не тільки. Які прекрасні це були кадри. О, смотри, идет сюда. Офигеть, сейчас. Українські спецслужби проводять унікальні операції, на досвіді наших спецслужб навчаються іноземні, і ці операції однозначно увійдуть у підручники історії. Можна згадати про удари по Кримському мосту або перетворення Чорноморського флоту на флотилію, але я, звісно, скажу про операцію «Павутина». Ту саму операцію, внаслідок якої було уражено щонайменше 41 борт російської стратегічної авіації. Тієї самої, яка відноситься до ядерної тріади, тієї самої, яка випускала ракети проти України. До речі, після «Павутини» ворог став значно рідше використовувати стратегічну авіацію, та і пуски ракет не такі масовані, як раніше. Втім, усе одно, звісно, є проблеми із застосуванням російських ударних безпілотників. Але зараз не про це. У Владимира Путіна є дилема зараз. Дві дилеми, я б навіть сказав. І перша полягає в тому, що йому треба далі реалізовувати плани щодо агресії проти інших країн Європи. Але це надзвичайно складно зробити, продовжуючи війну проти України. І з цього випливає друга дилема. Владимир Путін не може зупинитися у війні проти України, тому що він не досягнув жодної із поставлених стратегічних цілей, і він не зможе навіть попри серйозну машину російської пропаганди пояснити це російському населенню. Владимир Путін не може вийти із російсько-української війни, тому що він не перемагає. І виглядає так, що Російська Федерація продовжує цю війну скоріше від безпорадності, а не задля того, щоб досягти дійсно цілей. Тому що інших варіантів у неї просто немає. Буде тяжко. На нас із вами далі чекають надзвичайно складні випробування. Зараз росіяни атакують нашу цивільну інфраструктуру, хочуть, аби українці замерзали в своїх домівках і сиділи без електрики, також від безпорадності. Також тому, що Путін не знає, як Україну перемогти. Йому не вдається завоювати нашу державу і здобути перемоги на полі бою, тож він хоче деморалізувати цивільних. І це дуже важливо зараз усвідомлювати. Мета оцього терору – це деморалізація. І якщо ви зневірюєтеся, то пам'ятайте, Владимир Путін саме цього і хоче. Тож ми із вами не маємо права на зневіру, ми не маємо права опускати руки. Як я вже і сказав, буде дуже важко. Ніхто не каже, що буде легко. Ніхто не каже, що попри успіхи України у нас усе класно. Ні, звісно, зовсім ні. Але ми вистоїмо, попри все. Та для цього ми повинні перебудувати нашу оборону. І в цілому сформувати нашу стратегію ведення оборонної війни. Мені здається, що зараз такі шанси є. З огляду і на деякі останні кадрові призначення, і з огляду на те, що на найвищому рівні почали цікавитись нарешті складними питаннями, які є непопулярними, зокрема питанням мобілізації та СЗЧ.
Учора голова Офісу президента України Кирило Буданов проводив нараду якраз щодо проведення мобілізації, щодо корупції у сфері мобілізації. Раніше цю тему між собою українські представники влади перекидали як гарячу картоплю, але зараз хоча б хтось почав про це говорити. Це не усі зміни, які на нас чекають вже найближчим часом. Водночас у Російської Федерації наростають геополітичні проблеми. Вона вже втратила Сирію. Так, іще присутність російських військових у Сирії є, але це не Сирія Башара Асада. Російська Федерація втратила вплив на Вірменію. Значно втратила. Російська Федерація перестала настільки серйозно впливати на Казахстан та Азербайджан. Зараз Російська Федерація втратила Венесуелу, і от іще на підході Іран. І це іще не все. На росіян чекають дуже, надзвичайно складні часи. І я сподіваюся, ми скористаємося цим. Понятно, что Российская Федерация, вопреки утверждениям, так сказать, пропаганды, воевать вечно не может. Мы истощаемся, это видно. Бо це єдиний шанс на історичну перспективу для нашої держави вижити і продовжити існування. Бо це єдиний шанс у нашій історії зруйнувати імперію. Я переконаний, що саме так і буде. Хоча буде, знову ж таки, нелегко. Ну а зараз я закликаю вас, як і завжди, допомагати українському війську. Це надзвичайно важливо. Українські воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 120 нових FPV. Доброго ранку. Від імені батальйону безпілотних систем дякую спільноті Стерненка за передані 20 FPV-дронів на оптоволокні. Ці FPV-дрони будуть знищувати представників країни гімна і водки на Куп'янському напрямку. Дуже велике прохання до українців. Січень традиційно важкий місяць для донатів у всіх фондів. Не зупиняйтеся, свята пройшли і нам потрібна ваша підтримка, тому що кожна ваша гривня це конвертується в FPV-дрони фонду Сергія Стерненка, передаються нам і представники окупанта отримують квитки на концерт Кобзона, а вони про це дуже мріють. Непереможні, коли об'єднані. Ми бійці підрозділу Сігнум дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надані оптоволоконні дрони. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 28-ї бригади 3-го батальйону роти ВБПАК. Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за ці чудові 20 оптоволоконних дронів. Донатьте на Росаріс. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю, ми, бійці батальйону безпілотних систем «Апачі», щиро дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані 30 дронів FPV «Камікадзе» на оптоволокні. Вже сьогодні ці дрони поїдуть нищити ворога, а ви донатьте на поточний Росаріс. Слава Україні! Героям слава! Так, ми проходимо через надзвичайно тяжкі випробування. Так, у нас дуже важка ситуація. І економічно, і соціально, і просто людям дуже важко у таких умовах існувати, коли росіяни здійснюють терор. Але ми тримаємося вже 1417 днів. Україна значно міцніша і стійкіша, аніж навіть думала сама про себе. І це дає надію. Головне нам почати істотно змінюватися. І тоді є у нас усі шанси розвалити оцього колоса на глиняних ногах.